Жіночий волейбол в Рівному розвивається, але медалей обласний центр не бачив вже давно. Щоб створити команду, здатну займати призові місця на всеукраїнському рівні, потрібна розвинена інфраструктура, на якій базуватиметься весь волейбольний клуб. Не маючи цього, Рівненська Регіна цьогоріч зробила справжній прорив. Дівчата вибороли путівку у волейбольну суперлігу України. Команда існує в основному завдяки підтримки ректора МГУ. Налаштували власники клубу співпрацю із обласними та міськими чиновниками. Був організований прийом у міського голови Володимира Євгеновича Хомка, який запевнив нас, що в наступному сезоні, у 2013 році, збільшить фінансування на команду. Це він пообіцяв. Також співпраця є із обласною радою. Із зіграних 10 матчів у суперлізі на рахунку рівнянок лише 2 перемоги. Щоб перемагати постійно, у команди просто не вистачає майстерності та досвіду. Основне завдання на нинішній сезон – втриматись у вищому волейбольному дивізіоні країни. Задача у нашого клубу і у команди стоїть, щоб вижити в цьому сезоні в суперлізі. Ми перший рік участвуємо, це задача, яка правомірна, і ми її повинні вирішити. Поэтому мы не видим таких уж провальных выступлений, не считаем, что мы так неудачно играем. Просто все по силам. И первый год у нас девчонки на таком уровне практически не играли. Ми зберігали той команд, який був в минулому сезоні. Незважаючи на передостаннє місце у турнірній таблиці, Регіна продовжує тренування. Дівчата духом не падають, а свої поразки розцінюють радше як новий досвід. І вже готові дати бій своїм основним суперникам – командам із Запоріжжя та Тернополя. Ми свідомо йшли в суперлігу, враховуючи наш молодий колектив, що не будуть одні перемоги, було доволі багато поразок. Нічого, ми знаємо, що це потрібно пройти цей етап, і будемо покращити, намагатися покращити результати, вважаючи, що всі команди суперліги вже мають досвід там виступу, а ми дебютанти, нічого, потихеньку будемо набирати оберти. Рівняни зможуть побачити рівненських дівчат у всій красі вже 22 та 23 грудня. Тоді вдома Регіна прийматиме запорізьку орбіту. Віктор Самчук, Ігор Прокопчук, новини Рівного.